Не менш цікаве, але уже спортивне дійство відбулося цими днями на Буковелі. Побувати на змаганнях пощастило нашим коломийським кореспондентам. Організатором змагань виступила фірма «Sport Production». Як розповів нам представник цієї організації Павло Литвиненко, на сьогоднішній день у Буковелі вдалося зібрати практично всіх найкращих сноубордистів України, тому перша стала справжнім видовищем. У нас відбувається чемпіонат України з сноуборду, паралельні дисципліни. Спортсмени сьогодні змагаються з дисципліні слалом-гігант. Вчора змагалися діти, юнаки, сьогодні у нас дорослі. Це самі сильні представники сноуборду на Україні. У нас понад 90 учасників, які шанувальників спортсменів сноуборду. Спортсмени з багатьох регіонів України представлені: Львів, Закарпаття, Київ, Полтава, Івано-Франківська область. Сподіваємося, що це не останні змагання в цьому сезоні. Пройде ще чемпіонат з гірських лиж, а також декілька любительських змагань. Змагання тривали 2 дні. У суботу траси підкорювали наймолодші учасники турнірів, а наступного дня на схили гір вийшли досвідчені спортсмени. Першими стартували дівчата, а вже за ними долали схили представники сильної статі. Практично всі задоволені якістю спортивних трас. Хороший льот, хорошо, каші нема. А що чекаєте від другого заїзду? Покращити результат, як ви вважаєте? Як загалом сходиться вам змагання? Ой, навіть не знаю. Там буде видно. А є реальний суперник, за кого боїтеся? І чи як ви оцінюєте свої шанси? Свої? 50 на 50. Траса теж нормальна, красива, замерзла, болота немає, ям немає. Дуже дякую Буковелю за те, що він проводить такі гарні змагання, та всім організаторам. Щодо результатів, то тут перемога дісталася найдосвідченішим спортсменам, а Буковель нагадує всім, що лижний сезон ще не закінчився, а всі траси готові прийняти любителів лижного спорту.